З нами у цій порі лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір, пане Олеже. Вітаю, Павло, друже. Радий вас бачити. Навзаєм, як ви маєте? Нічого, дякую. Не планую літню відпустку. Раз додаємо до тієї графи в нашому голосуванні ваш голос, пане Олеже. А от щодо цих перипетій довкола банківського закону, понад 15 тисяч правок, це зло чи все ж таки ознака дискусійності щодо цього питання? Це спроба не повернути вкрадені в українців гроші. Із десятки збанкрутілих їхніми колишніми власниками банків було вкрадено понад 20 мільярдів доларів. Зокрема, із Приватбанку більше 6 мільярдів доларів, за даними агентства Кролл. Сьогодні ми в Міжнародного валютного фонду намагаємося позичити 5 мільярдів, коли у нас десятки мільярдів доларів вкрадені із банків і не повернуті. Це вкрадені кошти вкладників банків і ще й з державного бюджету. Тому що, згадайте, на порятунок Приватбанку було з державного бюджету 165 мільярдів гривень, тобто коштів платників податків влили у порятунок цього банку. Оця ідіотська кількість поправок до цього закону – це спроба не вернути вкрадені гроші. І найцікавіше, що всі ці спроби докладають депутати від президентської фракції. Парадокс, шизофренія в одній голові. З одного боку, президент ініціює і просить прийняти закон для того, щоб отримати кредити Міжнародного валютного фонду. З іншого боку, депутати від президентської фракції, які невідомо, як там виявилися, обслуговують не народ, а виявилися слугами олігархів, обслуговуючи тих, хто обікрав українців. Ну, як довго це триватиме? У них немає вибору або обслуговувати інтереси олігархів, або дефолт. Я не думаю, що вони ризикнуть піти на дефолт у цих умовах, тому що дефолт – це дев'ятий вал, який знесе їх до чортової матері. Тому зрозуміло, що вони вимушені будуть зробити все, щоб прийняти цей закон для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Але я не виключаю, що в подальшому будуть спроби визнати неконституційним цей закон уже після того, коли буде отримано кредит. Пане Олеже, з нами зараз на зв'язку народний депутат від фракції «Слуга народу», ще й голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, пан Данило Гетманцев. Пане Данило, добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, який є прогрес в розгляді цього банківського законопроекту? Чи встигли його опрацювати на комітеті вже до позачергового засідання завтра? Комітет засідає, ні, до позачергового засідання ми не встигнемо, але комітет засідає вже весь цей тиждень, з вівторка, фактично, зранку до вечора. Ми вже опрацювали десь близько 97% поправок. Я думаю, що в понеділок зранку ми зустрічаємося і це питання закриємо до обіду. Окрім цього документу, які ще невідкладні питання можуть з'явитися в сесійній залі завтра? Ну, в сесійній залі завтра ми ж повинні, по-перше, розблокувати закон про внесення змін до регламенту, який заблокований постановами про відхилення. Десь 4 постанови, якщо я не помиляюсь, є. І цей закон про внесення змін до закону до регламенту дозволить нам у стислі терміні розглянути і цей закон, і інші закони, де є зловживання поправками народних депутатів. Ну і крім цього, там є законопроект, що стосовно енергетики, щодо відпорядкування енергоатому, якщо я не помиляюсь. Є деякі інші питання поточні, є питання щодо відповідальності за те порушення при вчиненні ДТП і деякі інші. Скажіть ще й, чи є в планах парламенту вже завтра голосувати призначення Саакашвілі віце-прем'єром? От ви особисто будете підтримувати його кандидатуру? Ну, я б особисто утримався від такого рішення. Я вважаю, що це є дискусійне питання, яке треба ще обговорювати перед тим, як його приймати. Ну, мені здається, що на сьогодні уряд потребує більш системних, більш виважених людей, які б займалися щоденною кропіткою роботою, а не піаром, маркетингом та чимось іншим таким гучним, яскравим, як це вміє робити пан Саакашвілі. Пане Данило, ну а можливо, якби ви щось побачили в програмі пана Михаїла, щоб ви зрозуміли, що він може бути корисним кабінетом міністрів? Ну, якщо така програма є, дійсно,
хочеться в це вірити, то дійсно, безперечно, ми ж не займаємо якусь позицію, яка є незламною і не можна змінювати. Якщо така програма є, то її треба буде вивчити, її можливо прийняти інше рішення. Але досі мені здається, що ця людина, яка відзначилася не якимись системними, виваженими та ґрунтовними кроками, а більше з власним піаром, ну і це нам на сьогодні не потрібно. Я вам дякую, пане Данило, що були разом з нами. Дочекаємося завтрашнього засідання Верховної Ради. На зв'язку Олег Ляшко. Пане Олеже, на вашу думку. Цей депутат, з яким ми говорили, це дуже поганий і шкідливий депутат. Він ініціатор закону 1210 про підвищення податків для національних виробників. Нагадаю, цей закон був, здається, прийнятий у жовтні місяці. На щастя, у тому числі через мої звернення і Федерації роботодавців, президент не підписав цей закон. А якби він його підписав і закон набув чинності із нового року, це була б катастрофа, тому що там дуже суттєво піднімаються податки для вітчизняного бізнесу і встановлюються драконівські фактично права для податку адміністрації. А тепер ретроспективно подивіться на нинішню ситуацію. От якби цей закон про підвищення податків був прийнятий минулого року перед пандемією коронавірусу і сьогодні ця пандемія, як би в цих умовах нових підвищених податків діяв би вітчизняний бізнес? Тобто це показує, що ті люди, які ініціюють і приймають закони про підвищення податків для національного виробника і роблять їх фактично наш бізнес неконкурентним ні на внутрішньому ринку, ні на зовнішньому ринку, вони не бачать далі свого носа. Тобто для них головне завдання – це набрати грошей до бюджету навіть за рахунок знищення національного виробництва. Тому поради оцих депутатів треба менше слухати, у них клепки немає в голові. Бо вони своїми законодавчими ініціативами знищують вітчизняне виробництво, робочі місця в українців і змушують людей їхати по закордонах. На жаль, пан Данило не може зараз відповісти, тому що вже пішов зі зв'язку, але менше з тим, якщо буде його таке бажання, послухали б і його коментар щодо податків для вітчизняного бізнесу. Разом з тим, пане Олеже, з вами продовжу ту саму тему, яку зачепив разом з паном Гетманцевим. Так от, повна нісенітниця, саме так Міхаїл Саакашвілі назвав припущення, що за якийсь час після можливого призначення в Кабмін він розсвариться з президентом Зеленським. Про це Саакашвілі заявив в ефірі «Україна-24». Цитую. Вони вже розганяють тему, що Саакашвілі зараз прийде і, як раніше, коли спочатку був у хороших відносинах з Порошенком, потім нападав на Порошенка і зараз за 3-4 місяці нападе на Зеленського, буде його в чомусь звинувачувати. Це повна нісенітниця. Нехай навіть ніхто не сподівається, що я буду на нього нападати. Кінець цитати. Ну і разом з тим Саакашвілі додав, що зустрічався з Зеленським нещодавно, додав, що той смілива людина, якщо запропонував йому посаду. Пане Олеже, а ви в цьому напрямку який оптиміст? Чи Саакашвілі на віце-прем'єра – це цікаве рішення. Це доволі несподіване з одного боку, з іншого боку дуже цікаве. Ми живемо в той час, коли треба використовувати знання і досвід всіх людей, які можуть зробити користь для України. Сьогодні Україна бореться за виживання. За власне виживання, за виживання української нації. І тут не до жиру, будь би живу. У мене складна історія відносин із Михайлом Саакашвілі. Я його критикував, коли він проривав державний кордон, намагаючись повернутися назад, коли Порошенко забрав у нього громадянство. Але сьогодні, коли є можливість використати досвід цієї неординарної, непересічної людини для того, щоб допомогти хоча б частину проблем країні вирішити, безумовно, це треба робити і не боятися. Розумієте, коли кажуть обґрунтовують, що хтось чимось займається, хтось когось боїться, лідер ніколи не повинен боятися збирати навколо себе сильних людей. Сильні люди, сильна команда, а значить сильна країна. Але ж ви чуєте цю обережну риторику в депутатів, зокрема в парламентській більшості, щодо кандидатури? Вони бояться конкуренції. Я думаю, що це зелене болото просто боїться конкуренції. Але вони повинні хоча б інстинкт самозбереження включити. Тому що коли зараз негайно не вживати заходів, не вирішувати економічні проблеми країни, криза величезна, безробіття, мільйони людей не знають, чим прогодувати сім'ю, якщо зараз не вживати негайних заходів для порятунку економіки і порятунку країни, це болото знесе до бісової матері.
Далі. Продовжити карантинні обмеження – правильне рішення. Про це у відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Водночас, за його словами, вже розробляється покроковий план виходу з карантину, який складається з 5 етапів. Уряд має його презентувати найближчим часом. Пряма мова. Плавний вихід розпочнеться за двох ключових умов. Перше. Протягом 10 днів відсоток виявлених захворювань не змінюється або залишається в межах 5%. Друга умова. Лікарні заповнені пацієнтами з ковід менше, ніж наполовину. Пане Олеже, на вашу думку, чи треба так от обнадіювати, встановлюючи той чи інший дедлайн, коли буде завершено карантин? Думаю, що це занадто легковажні заяви з однієї причини. Я відстежую заяви Світової організації охорони здоров'я, і вони попереджають, що на превеликий жаль, з цією заразою, коронавірусом, нам жити не місяць і навіть не рік. Людство зіткнулося з величезною проблемою, на яку треба величезні зусилля і дуже значний проміжок часу, щоб її подолати. Крім того, подолання однієї хвилі там коронавірусу, це не значить, що потім осінню чи взимку не буде нової. І ми фактично знову зіткнемося з цією ж величезною проблемою. Тому і карантин повинен бути розумний і ефективний. Неможливо безцільно, безстроково продовжувати карантин, не пропонуючи людям нічого взамін. У більшості людей, які сидять на карантині, немає засобів до існування, немає заощаджень. Вони вже навіть перестали платити комуналку. І уряд дуже спішить сподобатися людям, приймаючи абсолютно дурні рішення про те, що людина має право 3 місяці не платити комуналку. Це приведе фактично до знищення житлово-комунального господарства і енергетики. Уряд замість того, щоб потакати і фактично потурати знищенню національного житлово-комунального господарства, повинен просто дати прямі субсидії тим українцям, тим сім'ям, які не мають можливості заплатити за комуналку, щоб вони отримали гроші, прямі дотації і заплатили за комуналку. Тому що двірник, кочегар, прибиральниця у житлово-комунальному господарстві, вони абсолютно не винуваті, їм треба отримувати зарплату. І енергетикам треба отримувати зарплату. Це героїчні люди, завдяки яким у наших світлах є вода, тепло і світло. А не сплата за електрику, за комунальні платежі, просто відріжуть світло і відріжуть воду. Кому від того буде краще? Тому треба приймати ті рішення, які і комунальне господарство підтримують, і допоможуть тим людям, які втратили роботу. Крім того, карантин треба використовувати цей час для того, щоб провести максимальне тестування людей. У нас насправді не 6 тисяч хворих, а десятки тисяч хворих. Просто через мізерні обсяги тестування ми цього фактично не знаємо. І фактично втрачаємо час. Карантином хвороба не лікується. Карантин лише зупиняє швидкість її розповсюдження. І цей час треба використовувати, щоб допомогти лікарям, щоб переоснастити лікарні, щоб купити апарати вентиляції легень, яких немає в Україні, щоб викликати із резерву, звідки тільки можна, медичних працівників вернути назад, які пороз'їжджалися, щоб коли, не дай Бог, багато хворих виявиться на коронавірус, щоб була можливість кому надавати допомогу. А сьогодні такої можливості фактично вони надзвичайно обмежені. Більше 1000 українських медиків уже захворіли на коронавірус через відсутність засобів захисту, тому що ці сволочі вивезли мародери з України в січні, у лютому місяці засоби захисту, кинувши на призволяще українських громадян і українських медиків. І сьогодні ці люди своїм життям і здоров'ям платять за те, що мародери під прикриттям влади понабивали собі кишені і поховали мільйони в офшорах. І до сих пір нікому з українців не повідомили ні прізвища цих мародерів, і гроші не вернули, які вони заробили фактично на здоров'ї українців. Тому я вважаю, що влада зараз дуже запізнюється із прийняттям важливих для життя і збереження здоров'я українців рішень, а також із тими рішеннями, які дозволять зберегти робочі місця і сприяти у створенні нових робочих місць. Пане Олеже, ви говорите субсидії. Де взяти гроші на ці субсидії, щоб не вийшло, як в того Попандопола? Пригадуєте, візьми, я собі ще намалюю. Да, я пам'ятаю цей чудовий фільм «Свадьба в Малиновці». Це фільми з нашого дитинства. Щодо того, де взяти гроші.
Нафтогаз, згадайте, отримав 3 мільярди доларів по рішенню Стокгольмського арбітражу з Росії. Мільярд доларів вже потратили невідомо куди. Залишилось 2 мільярди. Замість того, щоб платити їм космічні мільйонні долари премії, ось гроші спрямувати на виплату комуналки тим людям, які не мають цих заощаджень. Мене питають, де взяти гроші на доступні дешеві під 3% кредити для підтримки малого і середнього бізнесу, який сьогодні найбільш вразливий у нинішніх умовах. Де взяти гроші? Он більше 40 мільярдів гривень. Нещодавно Національний банк перерахував державному бюджету, це їхній заробіток за минулий рік. Оці кошти спрямувати на доступне і пільгове кредитування для збереження робочих місць, для реальної підтримки малого і середнього бізнесу. Де взяти гроші? Контрабанду перекрити. Пам'ятаєте сюжет на іспанському телебаченні, коли 204 тисячі респіраторів БУК-3 вивезли по ціні гривня 85 з України. У 100 разів занизили вартість для того, щоб не платити митні платежі і податки до бюджету. Водночас, коли за 2 гривні вивозять з України, в Україні за той самий респіратор комунальні лікарні купують через систему Прозоро по 100 гривень за штуку. От де брати гроші. Або зверніть увагу на заяви колишнього міністра фінансів, який розказує, що мінімум 5 мільярдів гривень щомісяця вибивається через фальшиве НДС. Реальні виробники, які не отримують легально НДС, страждають і внаслідок цього втрачають обігові кошти, а фальшивоменетчики і фальшивоНДСники отримують по 5 мільярдів гривень кожен місяць. Є де взяти гроші, красти менше треба і корупцією займатися. Обіцяли ж припинити займатися корупцією. От хай беруть і припиняють, і це мільярди. Вернути 6 мільярдів доларів, вкрадених у приваті. Для чого антикорупційні органи, Бог знає скільки, і мільярди доларів вкрадені в банках, досі ні копійки не вернули. За перший квартал нинішнього року казначейство отримало 15 тисяч гривень від корупціонерів. От вам і відповідь на питання, де брати гроші. Закон, щоб був, закон і порядок. І щоб не було контрабанди, не було фальшивого НДС, і щоб працював національний бізнес. Для цього його треба підтримувати. Тоді будуть гроші до бюджету. Розмови про те, що МВФ нам поможе, усе це казки для солом'яного бичка. Тому що всі ці гроші, які ми отримаємо від МВФ, одразу віддамо на раніше взяті кредити. У цьому році Україна повинна заплатити більше 17 мільярдів доларів по зовнішніх боргах. Ми всі оті 8 мільярдів доларів, які отримуємо від МВФ, ми зразу віддамо їх на борги. Тому я вважаю, що треба не боятися піднімати питання про реструктуризацію зовнішніх боргів. У бюджеті 320 мільярдів гривень передбачено на виплату по зовнішніх боргах. Ми не можемо в нинішніх умовах, коли йдеться про порятунок життя і здоров'я українців, про порятунок власної економіки, ми не можемо дозволити собі розкіш платити 320 мільярдів гривень по зовнішніх боргах. У той час, коли на медицину менше 50 мільярдів гривень. Тому треба реструктуризувати борги і вивільнені хоча б половину, 150 мільярдів гривень, спрямувати на підтримку медицини, на соціальний захист тих людей, які втратили роботу, на підтримку багатодітних сімей і на підтримку малого і середнього бізнесу, який у нинішніх умовах найбільш постраждали. Пане Олеже, ну для того, щоб втілити в життя ось ці пропоновані вами механізми, це ж потрібен не місяць, не два, а нам треба вже навчора. Для цього насправді треба клепку в голові, бажання, політичну волю. І для цього треба, щоб країною керували такі люди, як я. Гаразд, а от вже у травні розпочнеться індексація пенсій, проте не всім. Чому не для всіх? Індексацію пенсії треба провести обов'язково, тому що пенсіонери – це найбільш сьогодні вразлива категорія громадян. Більшості з цих людей, які все життя чесно працювали, мізерні пенсії, і вони в цьому не винуваті. Саме тому я й голосував за зміни до закону, щоб щороку, з 1 березня, будь-який уряд, незалежно від того, хто його очолює, здійснював індексацію. Уряд Гройсмана, відповідно до закону, провів таку індексацію з 1 березня минулого року. Уряд Гончарука в бюджеті на 2020 рік не передбачив жодної копійки на індексацію пенсій. І фактично 2 місяці індексації пенсіонерів украдено. Тому що по закону повинна була бути індексація з 1 березня, а індексують з 1 травня, і то не всім. Бо розказують, що немає де взяти грошей. Зменшити зарплати прокурорам, суддям, депутатам, чиновникам, скоротити чиновницький апарат і вивільнені кошти спрямувати на підтримку найбільш нужденних категорій громадян. Крім того,
Давайте пам'ятати, що, на жаль, старость не радость, і пенсіонери дуже багато коштів тратять на придбання ліків. Оскільки ціни високі, а пенсії маленькі, ми пропонуємо нинішньому уряду і парламенту провести зміни програми «Доступні ліки», розширити перелік ліків, які люди будуть отримувати безплатно по програмі «Доступні ліки». У 2017 році саме команда Радикальної партії ініціювала програму «Доступні ліки». Влада розказувала, що це неможливо. Ми таки дотисли, щоб ця програма була, але сьогодні, зважаючи на надзвичайну ситуацію, надзвичайно складні умови, в яких живуть більшість українських пенсіонерів і взагалі хворих людей, особливо хворих на хронічні захворювання, діабет, онкологія, серцево-судинні захворювання, усе це дуже дороге лікування, і ті люди, які втратили роботу, фактично позбавлені можливості купувати ці ліки. Тому ці ліки треба надавати їм безплатно за рахунок державного бюджету, розширивши перелік по програмі «Доступні ліки». Це дуже важливо для порятунку життя і здоров'я українців. Тому що крім коронавірусу, мільйони людей в Україні хворіють на серцево-судинні захворювання, онкологію, діабет, туберкульоз, гепатит і усі інші захворювання. І вони, на жаль, нікуди не діваються. А навпаки, ще й ускладнюється лікування цих захворювань через коронавірус. А в нас таке враження, що крім коронавірусу жодної іншої хвороби немає. І фактично всі інші програми не фінансуються. Ще продовжу про соціалку. Понад місяць карантину та боротьби з дефіцитом. А обмежувальні заходи лише тепер. Кабінет міністрів встановив державне регулювання цін на соціально значущі товари в умовах боротьби з коронавірусом. До таких, зокрема, потрапили ось окремі продовольчі товари. Гречка, хліб, яйця, вершкове масло, молоко, цукор, борошно, макарони, м'ясо курки та мінеральна вода без газу. Серед ліків у переліку парацетамол та низка антибіотиків. Також до регульованого списку внесли засоби індивідуального захисту та дезінфектори, зокрема медичний спирт, медичні маски, шапочки та рукавички, плюс хірургічні халати, костюми біологічного захисту, гумові чоботи і марлю. Ну, нарешті. Це дуже правильне рішення, але, на превеликий жаль, дуже запізніли. Це рішення треба було приймати у січні місяці, коли було зрозуміло, що пандемія не обмежиться Китаєм. І ті, хто здатні бачити далі свого носа і аналізувати, вони про це попереджали. На жаль, нинішній уряд, колишній уряд Гончарука, нічого не зробив для того, щоб захистити Україну, а навпаки потурали мародерам, тому що сьогодні мільйони людей виживають, а одиниці наживаються на цьому. Тому має бути відновлена державна інспекція по цінах, має бути державний контроль за цінами на продукти першої необхідності, на найбільш вразливі товарні групи, і ті, хто змовляється між собою, щоб монопольно піднімати ціни, штрафувати їх безбожно, стягувати гроші до державного бюджету, конфіскувати товар і роздавати його безплатно, продуктові набори тим людям, які куска хліба не бачать, тому що немає за що його купити. Крім того, я вкотре звертаюся до уряду обмежити, заборонити вивезення з України зерна. Ми бачимо, що прогнози на врожай нинішнього року не зовсім добрі. Врожай буде менше, ніж минулого року. Минулорічний врожай понад 40 мільйонів тонн з України вивезли зерна, замість того, щоб вивозити готову продукцію. І зараз ще більше продовжують вивозити цього зерна. Це означає, що ціни на хлібобулочні вироби у новому році, на осінь нинішнього року, будуть більші. Вони будуть зростати на 20-30%. Страждатимуть від цього в першу чергу люди із низькими доходами. Тому треба заборонити вивезення зерна, закупити зерно до державного резерву і потім здійснювати інтервенції для того, щоб стабілізувати ціни на хлібобулочні вироби, щоб людей не обкрадали фактично через зростання цін. Це соціальна відповідальність держави і відповідальність перед громадянами, які рахують кожну копійку, тому що людям індексують 100 гривень пенсію добавлять, а ціни на товари зразу на 200 гривень піднімуться. І фактично всю ту індексацію корова язиком злиже. Щоб цього не трапилося, має бути суворий контроль за торговими мережами, щоб з одного боку не було дефіциту товарів, щоб штучно не завищували ціни, щоб не було монопольної змови між торгівцями і щоб була сувора відповідальність для тих, хто наживається на громадянах у цей надзвичайно важкий час. З вашими словами, можуть не погодитися і зернотрейдери, наприклад.
у яких є і контракти, є свої зобов'язання перед покупцями, а ви кажете поставити... Я з повагою ставлюся до наших зернотрейдерів, але більше мене хвилюють українські селяни, в яких ці зернотрейдери за копійки забирають зерно. І люди на своєму паю два мішка гнилої полови отримують дивіденди у кінці року. Тому хай людям платять нормальні ціни і не зерно з України вивозять, а агропереробку ставлять в українському селі, зерно переробляють борошно, борошно у хлібобулочні вироби і торгують, і в 10 разів більше заробляють, і залишають в Україні додану вартість, робочі місця, і українським людям платять зарплати. Тоді я їх буду ще більше поважати і підтримувати. А коли вони використовують Україну як сировинну колонію, щоб за 3 копійки вивезти з України, потім через фірми-прокладки залишають гроші за кордоном, і там їх інвестують, то це дуже нечесно по відношенню до українського села і дуже нечесно по відношенню до України, де вони мають можливість заробляти, а фактично визискують Україну, не дотримуючись сівозміни, не дотримуючись родючості ґрунтів і не створюючи робочі місця в українському селі. А який інтерес у цих людей створювати виробництво аграрної продукції, якщо все ж таки менший клопіт – це продати баржу того ж самого зерна і заробити? А спробуй зараз встановити якесь виробництво. Ви абсолютно праві, що, можливо, у них інтересу цього немає, бо кожен хоче швидкого заробітку. В цьому має бути інтерес держави і інтерес влади, яка повинна дбати в першу чергу про створення робочих місць для власних громадян, а не проводити політику, в результаті якої українці їдуть по закордонах, шукаючи там кращої долі, і Україна залишається сировинною колонією. Тому заборонити мають вивіз зерна, дати дешеві доступні кредити для національних виробників, у тому в тому числі сільськогосподарських, уже майже закінчилась посівна кампанія, ніхто ні копійки не отримав підтримки з державного бюджету, хоча передбачено більше 4 мільярдів гривень. Немає компенсації ні сільгоспвиробникам на вироблену техніку, ні фермерам, ні малим, ні середнім, ні великим, нікому немає. Усе розмови замість реальної підтримки, тому що насправді підтримують виключно латифундії і для того, щоб забрати в людей задарма землю. Тому треба радикально міняти цю політику, і ми пропонуємо зовсім іншу політику, яка дасть можливість відродити українське село, повністю наситити внутрішній ринок своєю продукцією, не лише сільськогосподарською, а й промисловою. І ця криза – це якраз можливості відновлення внутрішнього ринку. Треба прийняти закон «Купуй українське, плати українцям», щоб в пріоритеті були збереження робочих місць, створення нових робочих місць, високооплачених для українців і підтримка національного виробництва, металургії, енергетики, житлового будівництва, дорожнього будівництва, портового господарства, залізниця. Тобто вся інфраструктура має максимально працювати. Відроджувати внутрішній ринок, будувати вагони, будувати трамваї, будувати дороги, будувати житло із всієї нашої металургічної продукції, із нашої сировини. Українська сировина повинна працювати на інтереси українського виробництва, української промисловості і створювати робочі місця в Україні. Тоді ми обійдемося без кредитів Міжнародного валютного фонду, тоді українцям не треба буде їхати за кордон, шукати там роботу, тому що вони матимуть цю роботу в Україні. Сьогодні масштабна проблема перед країною – це величезний обсяг людей, які втратили роботу. За оцінками експертів, до кінця року 6-7 мільйонів українців будуть безробітні. Тому уряд уже зараз повинен пропонувати масштабні програми створення нових робочих місць, збереження тих робочих місць, які зараз є, максимальні податкові стимули для національного виробника, для малого середнього бізнесу, для того, щоб зберігали робочі місця. Надбавки в 300% отримають всі, без винятку, лікарі, що працюють з хворими на коронавірус. Цьому запевняє міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І завтра уряд збереться на засідання, щоб ухвалити постанови, які запустяться виплати, послухаємо. Зараз ми контролюємо і отримуємо, моніторимо інформацію вже безпосередньо від з місць через наші департаменти охорони здоров'я, щоб всі без виключення керівники медичних закладів, які є на місцях, виплатили ці 300% посадового окладу, те, що стосується березня. Починаючи з
1 квітня. Всі доплати також врегульовані законодавством. Передбачені кошти в державному бюджеті після внесення відповідних змін. Пане Олеже, значить, гроші є? Це насправді не зовсім повна, тому що той же міністр охорони здоров'я сказав, що комунальні лікувальні заклади, їхні працівники медичні повинні отримувати з місцевого бюджету доплати. Тільки не сказали, де в місцевому бюджеті взяти гроші на те, щоб медичним працівникам, які працюють у комунальних медичних закладах, зробити ці доплати. Хочу нагадати, що 13 квітня цей парламент проголосував зміни до бюджету, перед цим були ще одні зміни, і фактично з місцевих бюджетів вилучені всі кошти. Тобто місцеві бюджети залишили без фінансування. І тому я не впевнений, чи буде в них можливість знайти кошти на доплати медичним працівникам. Я вважаю, що медична галузь взагалі повинна фінансуватися повністю з державного бюджету. І всі люди, всі медичні працівники повинні отримувати, можливо, навіть на цей особливий період, доплати і заробітні плати з державного бюджету, щоб зняти цей тягар із місцевих бюджетів, щоб місцеві бюджети могли вирішувати інші нагальні проблеми своїх громад. Фактично децентралізація в Україні вбита. Медична реформа, так званий другий етап, який запущений із 1 квітня, це добиває медичну галузь. Майже 1000 медичних закладів по всій країні залишаються без фінансування. Удвічі менше матимуть коштів, ніж у минулому 2019 році. Під загрозою, великою загрозою скорочення лікарів. Це взагалі злочин у нинішніх умовах. Коли, наприклад, у Запоріжжі сьогодні 154 бригади швидкої допомоги, а після другого етапу медичної реформи там залишається 100 медичних бригад. Хто ж буде виїжджати до людей на виклики? Хто буде надавати необхідну допомогу? Як можна взагалі було давати дозвіл на продовження цієї дурнуватої медичної реформи, в результаті якої під час пандемії коронавірусу скорочують медичних працівників? Да зараз навпаки треба вертати всіх медичних працівників через збільшення зарплат, через заохочення, через преміювання, повністю забезпечення для того, щоб люди повернулися і працювали. У нас катастрофічна нестача медичних працівників, лікарняного фонду і медичних засобів захисту. І нічого уряд і влада не робить для того, щоб вирішити цю проблему. Вони приймають занадто запізнілі рішення. Тому медична реформа повинна бути зупинена, а потім, після того, коли здолаємо пандемію коронавірусу, треба прийняти нову медичну реформу. І не треба вигадувати велосипеда. Криза, вона ж не приходить тоді, коли її чекають. І ті медичні системи, які реагують на ці виклики, вони зрозуміло, яка тоді повинна бути в нас система. Я вважаю, що прикладом німецька система має бути для України. Коли найнижча смертність, при тому, що доволі багато захворюваності людей. Це означає, що медична система найкраща в Європі і повинна бути зразком для побудови такої ж системи в Україні. Якось підзабулося гасло помаранчевого Майдану. Пригадуєте, багаті поділяться з бідними. Пане Олеже, а де ж наші Семеренки, Ханенки, Терещенки? Насправді ми бачимо багато прикладів, коли люди... Хто там, Тарновські ще, так? Ми бачимо, давайте треба говорити об'єктивно, ми бачимо багато прикладів, коли люди із великими доходами тратять свої гроші. І за це їм велика дяка і пошана. Наприклад, жаль, не всі. Одні тратять мільйони, рятуючи, допомагаючи людям, а інші нічого не дають, розказуючи, що в них заарештовані рахунки. Але зрозуміло, що брешуть, бо якщо рахунки заарештовані, так відкопайте під грушею, де ви там закопали бідони з грошима, і допоможіть тим нужденним, хто цього в першу чергу потребує. І для наших багатих людей повинен бути ще один висновок, що кошти треба інвестувати в українську медицину, тому що ні швейцарська, ні ізраїльська не допоможе. Вони закрили кордони і все. І туди просто не доїде. І тепер всі зрозуміли, що треба лікуватися у задрипаних, добитих, дооконаних українських лікарнях. Тому для того, щоб лікуватися, вони повинні достойно профінансовані бути, відремонтовані. Лікарі, які мають золоті руки, повинні отримувати достойну заробітну плату не лише на час карантину, як от зараз обіцяє влада, а постійно.
Тому що коли ви 50 тисяч гривень обіцяєте на час карантину платити, а що буде після карантину? Опять 5 тисяч гривень, як отримали до цього, щоб знову порозбігалися. Так потім осінню буде нова хвиля пандемії коронавірусу. І що, знову тоді людей із Польщі, із Німеччини, із Португалії вертати? Тому досить наступати на одні й ті самі граблі. Треба підняти на постійній основі зарплати медичним працівникам, інвестувати в медичну галузь для того, щоб вона рятувала життя і здоров'я людей. А для цього треба відновлювати економіку і перестати бути сировинним придатком сильних світу цього. Немає вільного ринку. Кожна країна захищає свій ринок. Україна повинна робити так само. В пріоритеті своє виробництво, робочі місця для своїх людей і реальне подолання бідності, а не так, як рік тому обіцяли закінчення епохи бідності, а сьогодні розказують, що лиш би вижити. Так рік треба було не втрачати, а робити все для того, щоб не виживати, а достойно жити і мати нормальну економіку, яка буде платити податки і підтримувати тих людей, соціальні виконувати зобов'язання держави, у тому числі медицину. От якраз, можливо, перед місцевими виборами побачимо ярмарки нечуваної щедроти. Можливо, вже замість дитячих майданчиків почнуть швидкі купляти на місцях кандидати в ту чи іншу? По великому рахунку це нічого не поміняє. Тому що коли мене люди питають, чому ми так живемо, моя відповідь одна. Як голосуємо, так і живемо. Тому не треба ні на кого кивати, що хтось поганий. На себе треба подивитися, за кого голосував і хто за це відповідальний. Ми відповідальні за свій вибір і за свою долю. І прямий зв'язок між тим, кого ми вибираємо, і в якій лікарні ми навчаємося, по яких дорогах їздимо, якій школі навчаються наші діти чи дитсадки, і по яких вулицях ходимо. Тому я хочу, щоб ви, дорогі українці, дуже чітко зрозуміли прямий взаємозв'язок між вашими голосуваннями і потім між тим, як ми живемо. Наостанок, пане Олеже, розкажіть, окрім участі в прямих телевізійних ефірах, як ви проводите свій час на карантині? Дома з дружиною, з собаками. На жаль, моя собачка зламала ногу, Іджі, найстарша, їй майже 11 років, то я з нею вожуся кожен день. Учора, до речі, був День землі, ми з дружиною Росітою до Дня землі висадили 100 дубів на вулиці, де я живу. І я вважаю, що оці всі проблеми, які ми сьогодні маємо, і коронавірус, і пилова бура над Києвом, якої не було там за моєї пам'яті, я такого не пам'ятаю, це відповідь природи на наше варварське відношення до ресурсів, до природи, до того, що нам дав Господь Бог. Тому у кого є можливість хоч одне дерево посадити, хоч квітку, хоч кущика посадити. Треба це зробити, щоб наша країна була квітучою, щоб вона була красивою, щоб вона була зеленою. Бо сьогодні варварські вирубують ліси, винищують усе, природу знищують, тварин тих нещасних убивають, що вже наші діти скоро не бачитимуть тих тварин не те, що в зоопарках, а тільки в книжці зможуть побачити. І ми повинні міняти цей світ і робити більше добра для того, щоб жити в кращому світі. Я вам дякую, пане Олеже. Одужання вашій домашній улюбленці. Здоров'я вам, вашій родині і всім нашим глядачам каналу 112 Україна. Дякую вам. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був разом з нами.